Вітаю, друзі, обличчя в ефірі. Я Дмитро Чистяков. Сьогодні у мене в гостях Альона Скіченко, одна із найвідоміших волонтерок країни. Альона Скіченко – нині відома волонтерка. До повномасштабної війни була громадською діячкою і депутатом Бориспільської райради. Ще до Великої війни Альона допомагала усім, хто потребував підтримки – пенсіонерам, важкохворим дітям, сиротам і родинам, які перебували у складних життєвих обставинах. Торік після широкого наступу росіян Альона вступила до ТРО, а усі зусилля направила на допомогу армії та людям, що постраждали від агресора. Для війська шукала амуніцію, коптери, рації, тепловізори і сама ж відвозила все на передову, подеколи на самісінький нуль. Побувала майже в усіх гарячих точках фронту. Одна із перших вирушила на Херсонщину після підриву росіянами Каховської ГЕС рятувати людей і тварин від потопу. І от я знаю, коли ви рятували людей та тварин від потопу, ви потрапили під обстріли, ледве вижили. Як, що це було? Взагалі, да, було не очікуємо ніяк, тому що коли ти на евакуації людей, коли ти допомагаєш, ти насамперед думаєш, якомога більше, да, допомогти людям. Як відбулося, це був наступний просто спуск до води. У нас був Олександр, який їздив на лодках, які ми також усіх просили. Люди допомагали, деякі давали безкоштовно, деякі купляли. І він просто, Олександр із нашою дівчинкою, там також волонтером, вони їздили, евакуювали тваринок і людей, вони під'їжджали до берега, ми з берега забирали уже і розвозили більшість, це було все-таки по Херсонські такі напрямки, іменно територіальні, тому що люди не готові виїжджати, дуже мало хто виїжджав. Ну, і ми просто спустилися вниз і побачили перший, цей, як ми називаємо в народі, да, прильот. Це був у воду. Пошли, стой! Це було неочікуємо. Зрозуміло, що всі почали доверху тікати, тому що там, не будемо називати, що за площа, да? Площа просто вниз, всі доверху бігли і просто російські окупанти отак нас вокруг. Ну, ми бачили цей прильот у воду, в принципі, це вже відео, яке розтражоване. І ви саме були на цій площі в той момент, коли стався цей прильот? Так, у нас якраз ми майже були біля води. Так, це в той день було, коли приїздив президент України туди. Так, за декілька годин буквально. Так, після того, як ви взагалі опинилися в Херсоні? Я знаю, що ви в той день збиралися з місією на Донбас їхати, але вирішили змінити напрямок, поїхали в Херсон, хоча там вже було багато волонтерів. Ви все одно вирішили їхати туди допомагати. Ну, я б не сказала, що тоді було багато волонтерів, тому що ми перший же день поїхали. Ага. Ми поїхали спочатку по стану здоров'я, звісно, я знаю себе, що я б могла б і ночі навіть виїхати з своєї команди. Але по стану здоров'я чуть-чуть до обіду вагалася, чи зможу. Але я знаю себе і все-таки написала оголошення в себе на сторінці, що машина на готовності, готова до виїзду, готова приєднатися. І ще була також там одні волонтери, які також всі збиралися, і колонами також виїжджали. Тобто ми виїхали ще 6 числа. Що везли туди? Ви вже знали, що потрібно людям? Чи це було так, от навмання, розвідувальна поїздка? В принципі, більшість, напевно, вже знали, тому що ми в Херсоні вже не вперше. І в села, які виходили з окупації, там через декілька днів ми також приїжджали. І ми розуміли, що потрібно. Тобто, насамперед, це вода, певний одяг, певна їда, медикаменти. Тобто, все таке, що більш необхідне для самого першого. Тобто, так ми, в принципі, загрузилися тих колони, що в нас йшли дві, там було около 22 машин. Всі також і продуктовими наборами, і лодками, тобто зрозуміли, що ж це те, що потрібно. Були завантажені. Мені також допомагали наші волонтери із гірської громади, які завантажили і одяг також. Ну і автобус, який наш їхав також, то всім по чуть-чуть. Тим, що могли за нас збирати, як говориться, за декілька годин. Тому що ми всі розуміємо, що наші збори зараз вони з кожним разом тяжчі і тяжчі. Тому по можливості завезли. А потім вже, звісно, відправляли вже те, що іменно запитували на місцевості, що потрібно. Я думаю, здебільшого це вода була, тому що в людей там дуже мало було питної води. Та й взагалі води
нормальної для функціонування людини. Кругом брудна водичка там стояла. А що ви там побачили? От я хотів запитати, чи правда було, що деякі люди, які не хотіли евакуюватися, відносилися до волонтерів як до кур'єрів? А, тобто люди там залишалися в затоплених будинках, багатоквартирних. Ну, це мені розповідали знайомі волонтери, що десь там на 3-4 поверсі вони жили і просто просили привозити їм їжу. А коли їх казали, давайте ми вас вивеземо, вони не хотіли. Так, на жаль, таких, напевно, третя частина точно. Дійсно просили дуже воду, їжу і павербанки, тому що в них телефони вже посідали, і от саме таке було в них прохання, от павербанки. Але ми, скажу відверто, не багато возили їжі, павербанків у нас тоді на даний момент не було, ми потім вже передавали. Ми більш старались навпаки якомога більше людей евакуювати на берег. Я думаю, ви спілкуєтеся із людьми, які вже повертаються потроху додому. Що вони розповідають про стан в Херсоні зараз? Жахливо розповідають. Розповідають, як зараз вода спала, і зрозуміло, це залишився на мулі, під намулом. На жаль, є і люди, які втратили вже життя, да, під тою водою, багато тварин. Тобто, як завжди, нічого хорошого. Угу. Я знаю, що в Херсон ви часто їздили і до Великого Горя, до підриву росіянами Каховської ГЕС. Ви першими заїжджали в села після їх деокупації. Що там було? Давайте згадаємо ті поїздки. Так, я пам'ятаю, декілька тижнів назад тільки як вийшло селище Червоний Маяк із окупації. Ми також приїхали туди з допомогою, але як ми туди потрапили, це взагалі така історія, тому що на Бориспільщині живе донька, де батьки залишились там, які були там під окупацією, вона їх дуже-дуже багато місяців не чула, не бачила, зрозуміло ж. І вона просто попросила поїхати, подивитися, чи взагалі вони живі, і просто поблагати їх виїхати звідти. Отак ми туди приїхали також двома здоровими автобусами з допомогою. Звісно, бабушка з дідушкою не погодилися з нами виїхати, хоча пізніше вони все-таки інші вже волонтери, їх донька вже говорила і виїхали. Угу. Те, що відбувалося там, ну, там відбувався, звісно, жах, тому що це селище, на даний момент це перша лінія, виходить, берега. І просто окупанти, вони не дають їм взагалі жити. Там майже всі будинки, все вже... Тобто там завжди постійні прильоти. І що там роблять люди? Я не знаю, люди... Багато хто не виїжджає. От дійсно багато. І я вам скажу, навіть ця родина, як дідушка з бабушкою виїхали, вони пожили тільки декілька місяців, і вони говорять, ні, ми хочемо свій будинок. Якого вже немає майже? Є. Він ще є, але вже от в округ, там магазин, де навіть ми привозили гуманітарну допомогу і завжди там облаштовувалися, то він поруч, магазина вже нема. І кожної секунди може не стати будинка, а люди там сидять. Там же немає сигналів повітряної тривоги, бо це все б'ють росіяни з мінометів. Немає, тому там навіть взагалі давно і світла немає, тобто там... Люди там без телефонів. Тобто, просто без люди кожного дня грають в рулетку. Так. Да. Потрапить чи не потрапить. Це в той приїзд був випадок, коли вас не пропустили, да? Я знаю, що був такий випадок, коли вас не пускали, да? Цікавий. Це був другий випадок. Ага. Це ми вже приїхали чуть пізніше, коли також люди просили помічі, і вони скидають там списки, наприклад, що там медикаментів потрібно. О, і ми також їхали, да, на постах уже не пустили, тому що сказали, що потрібно від військової Херсонської адміністрації дозвіл. Угу. О, тому в саме селище в оце нас не пропустили, але як і поруч ми заїхали. Але все одно, ви їздите майже на самий нуль, правильно? Ви ж на Донбасі буваєте на лінії фронту. Де це було, як це було? Ну, на Донбас, на схід ми їздимо дуже часто,
принципі, два рази в місяць у нас обов'язкові виїзди. Uh-huh. Там ми знаходимося від 3 до 7 днів, від залежності від того, як ми... У нас дуже багато бригад. Нас коли запитують, що скільки у вас там точок, ми не можемо ніколи сказати, тому що коли навіть бачать по сторінки хлопці, що ми виїхали, багато хто пише, і там пишуть, там я через день виходжу з позиції, будь ласка, там дочекайтесь хоча б на каву. Вони там не сильно навіть просять якоїсь продуктових наборів, а як просто спілкування. Просто навіть про те поспілкуватися, що вони родинам не можуть розповісти. О, куди їдемо? Є такі питання, які не можуть розповісти родинам? Що, наприклад? Я думаю, просто це те, що це мужчина, і ага. Він не все на все може пожалуватися дружині чи дітям. Да? Ви приїздите ж не тільки до солдатів, правильно, наших хлопців на Донбасі, возите гуманітарку і цивільним, які там залишаються в прифронтових районах. Де ви її збираєте? Це якісь донати, чи якісь, не знаю, бартери, допомога чиясь? Я взагалі скажу відверто, до цивільних ми їздимо набагато менше, ніж до військових. До цивільних ми їздимо тільки в ті точки, де вони дійсно потребують, де не було вже 20 машин перед цим волонтерів, де чуть забезпечені люди. Ми дійсно от їздимо до військових, але бачимо ті частини, які дійсно не доїжджають волонтери, і от ми вже можемо тільки туди збирати допомогу для цивільних і заїжджаємо. Так більше у нас напрямок на військових. На рахунок того, де ми це все збираємо, ой, це в нас люди добра насамперед. Це які кожному завдячую тим, що взагалі перед кожною поїздкою я виставляю публікацію про те, що такого-такого там числа, наприклад, ми виїжджаємо. І списочок, що ми потребуємо. І люди просто в нас, ну, завжди таким буду дякувати. Все зносять по списочку. Угу. І тоді ми це розвозимо нашим хлопцям. Найпопулярніший пункт до списку. От що завжди потрібно? Це що? Номер один. Це дрончики, да, які ви привезли. Давайте тоді про них і поговоримо. Я знаю, що ви дрони робите і мені. Правильно, на них, от я навіть бачу, зараз візьму, зачитаю, викарбовано вічна пам'ять героя України Дмитру Фіалці, помстимося, слава Україні. Тобто на кожному такому дроні є такий напис, правильно? Так, от також дрон. Кожен дрон, він у нас іменний. Більшість – це всі у пам'ять нашим загиблим героям. Цей «Мавік», він моєму найкращому другу присвячений, Андрію Атаманчуку, який підірвався на ворожій міні. Тому кожні, да, вони і мені. Гравіювання – це не з заводу, це ми вже особисто з нашою командою робимо. Угу. Ну, тобто це такі дрони помсти, да, можна сказати, ну, які за цих хлопців несуть подаруночки росіянам. Можна і так сказати. Ви так загадково посміхнулися зараз. Хлопці обов'язково помстяться за кожного нашого героя. І ми також, кожен з вами. Ці дрони, я знаю, що ви використовуєте не лише «Мавіки», це «Мавік 3», один з, в принципі, таких найпопулярніших зараз дронів, так. Який коштує не дуже багато, і він є розходним матеріалом. Ви мені казали до зйомки, що може пожити 2 секунди, а може й довше. Так, це «Мавік 3 ET» з тепловізором і «Мавік Enterprise». Зрозуміло, з тепловізором це такі, які дійсно дуже потрібні, але вони набагато дорожчі, а з донатами ми розуміємо, як в нас в Україні. Тому кожному дрону нашому ми завдячуємо нашим друзям з Америки. Тому що у нас проходять збори нашої команди. Наша команда – це Оленка Мозгова, Вікторія США, ой, наша ще родина ангелів, але, на жаль, про яку не можна говорити імена. Ага. І ми відкриваємо завжди збори. Зрозуміло, донатять наші люди. Дуже дякуємо кожному, тому що більшість – це одні ті ж самі, які приєднуються до кожного збору. І зрозуміло, найбільші донати – це наші друзі з Америки. Угу. Закриваються всі наші збори. Я знаю, що не лише «Мавіки». «Мавік» – це китайський дрон, що ви купуєте наші українські. Так, це взагалі історія та, що хочеться,
щоб оце взагалі китайське зникло, а тільки давайте працювали... розповімо, чому щоб китайське зникло. Тільки хочеться щоб працювали українські дрони. Хотілося б вже розказати про наші сайкери. Mm-hmm. Сайкери це також тут просто не знаю. Я говорю, в Україні війна, а допомагає більшість дійсно Америка зараз. І також оці дрони, сайкери, це допомога нашої просто незамінної Вікторії з США і всіх, хто їй допомагає оплатити не то, що мавіки, а іменно наші українські дрони. Це сайкери, вартість кожного 23 тисячі доларів. Угу. Вони вже пройшли навіть всі тести, і Міністерство оборони їх допустило, щоб вже працювали на них наші ЗСУ. Це потужний дрон, так. Набагато потужніший за Mavic, так, звісно. Так, в принципі, як Matrix і Autel, але вже наші українські. Угу. Ще ми хотіли б дуже... От є Mavic, да? І є наші вже українські ластівки. Це також літачки, вартістю кожен 9 тисяч доларів, але вони вже тільки один поки що вже зараз і спробовується на передовій. І вже, поки ми за той момент, що вони вже там, ми вже бачимо, що він навіть обходить Мавіка. І тому ми молимося з нашою командою, щоб ці ластівки почали у нас літати і щоб ми на селочку замінили це. Я китайське все. Угу. Бо китайські дуже часто перехоплюються. Навіть про те, просто що цивільні дрони, вони ніколи не замінять військових. А це угу. Цивільні дрони. Це мавіки, всі розуміють, для чого вони були придумані в Китаї. Це більшість для відеосйомок, весіль і т.д. Угу. Тому цивільний дрон, він ніколи не замінить військовий. Тому ну, звісно, хочеться, щоб були наші українські військові. Але ж наші дрони. Пацани вже на передовій привчилися до них лаштувати якісь такі бомбардувальні штуки, да, вони вже ці мавіки переносять і гранати, і все, що скиди, да. Да, скиди які різні. Самі вони і роблять і також. Але я вам скажу, і там також, якщо сайкер, він навіть до 5 кілограма скиду несе. Тобто вони потужніші, якщо мавік, наприклад, там до кілограма, а там він десь 700 грам, ну там в залежності, то тип набагато потужніший. Плюс ми самі розуміємо, що мавіки дуже, да, як ви наголосили, дуже швидко з ними працює реп, російський реп, реп, тарілки, які, на жаль, якщо не перепрошиті дрони, то взагалі вони їх можуть... за декілька хвилин очужити. Угу. Тому, а наші українські дрони, зрозуміло також, що немає такого жодного дрона взагалі в світі, який би не збивав, не ловив реп. Але вже набагато дуже випробувано, що наші вони набагато устойчивіші. Для мене досить дивно, що вродлива білявка так багато знає про дрони. Це ви вже зараз під час великої війни вивчили, так розібралися детально в цих пташках? Ну, скажу чесно, допомагала військовим і їздила в зону бойових дій ще до повномасштабного вторгнення. Mm-hmm. Тобто Авдіївка, Мар'їнка, це наші були постійні точки, куди ми також заїжджали. Але да, тоді ми більш допомагали це одягом і продуктовими наборами, медициною. А вже да, при повномасштабній війні вже просто тоді не така війна була, а зараз війна дронів. Угу. Дійсно, тоді, це очі наших військових. Тоді вона була просто перестрілки з окопів, чи чим відрізнялася війна? Навіть не знаю, як правильно відповісти, але тоді не така була техніка, яка угу. вже є в цих роках наших. І не такі втрати. Ну, ми розуміємо, що... На жаль, в Україні техніки мало. І масштаби інші, yeah. тому і великі втрати. Ну, я знаю, що ви не тільки їздили допомагати хлопцям 14-го року, ви пішли в ТРО, коли почалася повномасштабна війна. Як ви вирішили ось так йти, просто записуватись? Ви й досі там рахуєтесь? Так? Ага. Просто з 24-го числа. Коли все відбулося. А ми якраз 22-го тільки повернулися із зони АТО. Ми коли вже їхали, нам, в принципі, говорили, що готуйтеся, але якось і розумів, що ти їздиш на війну постійно. Хлопці говорили, що готуйтеся? Вони там знали щось? Чи хто казав? Ну, говорили не хлопці, говорили тут уже люди між собою. Ага. Тому ну, я знала відразу, що нікуди не піду. Ну, 24-го числа я взяла діток і маму, я, звісно, вивезла в іншу область.
Їхали ми вже дійсно під уже по Житомирській трасі. Ми тільки до Житомира їхали 15 годин тоді. Угу. Але я їх відвезла і повернулася назад. І так, да, тоді ми пішли. У нас був батальйон розбійників. Вони з першого дня отримали зброю і пішли на захист Бориспільщини у Броварський район. І так ми там всі були. Були деякі пости в нас в місті Борисполі, але зрозуміло, більша частина людей це була в зоні там бойових дій. Це де до Лук'янівки, Перемога, Лукаші. Угу. Так що. А потім уже, коли кляті одійшли від нас, від наших територій тут, то ми перейшли в лави ДФТГ вже міста Києва. А коли ви зрозуміли, що ви будете корисніше не на посту з автоматом, а все ж таки у волонтерстві? Я, в принципі, завжди волонтерила. Вже, напевно, років 15. Я розумію, але саме тут той іменно, момент. Да, да. Цей момент. Я ще з першого дня, в принципі, намагалася шукати все своїми дівчатами. Всі ми ніколи не були хтось один, я. Ми всі завжди були злагоджено разом. Ну, і ми завжди намагалися тепловізор, все. Ну, тоді, звісно, дронів було тяжко так знайти, але вони були, ну, більш такі дешевші. І ми допомагали з першого дня. Але вже іменно, коли поїхали туди, на схід, це вже відбулося. Ой, я вам скажу чесно, я навіть вже от пригадую. Навіть ще коли в нас тут бойові дії велися, ми вже тоді почали їздити. Ми їздили тоді вже в Харків. От, тобто ми ще тоді почали їздити, але так рідше набагато, чим зараз. А потім просто з періодом, я наскільки війшла в це, що дійсно рятує зараз багато життя. Це також дрони, це тепловізори, це те, що очі наших військових. Тому більше я дякую Богу, що я познайомилася з Оленкою Мозговою. Це Оленочка, це нашого мозгового, вічна пам'ять, покійного співака донька. І також Вікторія наша з Америки. Це просто наша команда, без якої ми завжди все злагоджено, завжди все разом вирішуємо. Кожен списочок із сходу, це також разом ми погоджуємо і виставляємо на збір. І коли вже почали їздити туди, ми оці списочки збирати, і коли вже перші почали дрони хлопці просити, і коли вони перші ми вже отримали, ти тримаєш, ти просто не можеш передати відчуття, коли ти тримаєш цей дрон в руках, і воно тебе вже затягує, тому що ти розумієш, що він робить, і наскільки він допомагає там. Тому от так воно і втягнуло. А потім вже, звісно, у мене також є мрія. Того, що я сама вже вивчилась, пройшла два навчання, отримала вже також два сертифікати. Щоб літати? Так. Тобто ви хочете поїхати політати там на цих дронах, які ви возите? Ми літаємо іноді, але то інше. І в нас така ще мета, от, да, ми зайшлись про те, що ви сьогодні задали також питання, що на мавіках хлопці там вже привикли літати, да? Тому що на них набагато дійсно легше. Але це все одно потрібно, щоб це був екіпаж. Тобто одна людина на ньому ніяк не буде управляти, екіпажем тільки. Зрозуміло, на них чуть легше. А оці вже дрони, які наші українські, також камікадзе, і оси, це вже FPV. З ними вже набагато тяжче працювати, з ними дійсно треба проходити окреме навчання. Угу. А ви пройшли на яких тільки дронах? Мавіки. Тільки мавіки. Зараз ми йдемо на FPV. Ну, потрібно так, з найменшого починати, з найлегшого. Ви сказали, що іноді літаєте. Це хлопці дають політати вам? Ні, ми літаємо там, де положено. Ага, там, де можна літати, я зрозумів. Ну, і дрони, це, звісно, кожен дрон, це врятовані кілька життів, в першу чергу, наших розвідників, яким не потрібно кудись повзти до ворога, а можна просто підняти пташку і подивитися. Це я до того, щоб люди, наші глядачі, продовжували донатити, особливо на дрони, тому що кожен дрон – це життя наших захисників. Ви згадали про те, що вивезли дітей і пішли в ТРО. Діти не сказали «мам»? Ваша мама не сказала, що двоє дітей. Ну, посидь хоча б тиждень вдома, поки все там нормалізується. Про це, зрозуміло, говорила і мама, і тато. Але в мене татова кров.
У мене тато там 14-го року також. Тому тут він зі мною намагався боротися, але він розумів, що це безкорисливо, тому що гени, то вони працюють. О, на рахунок дітей ви задали питання, то дітки у мене от старшенькі 10 років, а синочку 7 років, Кірочка і Даниїл. О, Кіра, наскільки дитина, я навіть не можу передати. Ось Кірочка і Даниїл, так? Да? Да. Ось вони. Навіть не можна передати, наскільки ця дитина, вона, напевно, росте така десь чимось, якимись такими моментами, як я. Вона ніколи навіть не просила, мама, не їдь. Вона тільки підходила, вона завжди мене обнімала, вона просила завжди, мамочка, ми тебе чекаємо вдома. І ти ж поцьомай кожного нашого захисника і захисниці. Вона завжди, оце, вона ніколи не має, що тільки захисника, в неї це завжди її вирази захисника і захисницю. В цей дитини, да, як от по меншечкому дивлюся, там бабушка дасть 200 гривень, да, наприклад, він там піде там по якесь морозиво там щось купити. Старша не так, вона... Вона це відразу все відложує, вона віддає мені, говорить, мама, там кепочка, а то скільки стоїть військова? На, хоч купи кепочку від мене. Клас. Тобто, навпаки, я там знаходжуся, вона завжди смски, люблю цього мою, чекаю вдома. Тобто, навпаки, вони не плачуть, не підтримують. Дуже радісно, що в нас є таке покоління, росте ось таке покоління, яке солодощі не купує собі, а відкладає на кепочку для наших захисниць та захисників. Да, менчечки, він так 100 гривень поділи, собі чуть-чуть візьме. І 100 гривень матусі там до збору доложити. А старша, то, звісно, на все віддасть. Клас. Хотів ще спитати, ви один з небагатьох волонтерів, ваша команда, хто допомагає не тільки пораненим, а допомагає нашим хлопцям, які повернулися на щиті. Я маю на увазі те, що ви допомагаєте ховати наших героїв. А як ви вирішили ось цим ще зайнятися, цією гілкою волонтерства? Це просто було, коли в нас Андрій Таманчук, це Володимир Сахнов, це наш перший загиблий герой в нашому батальйоні, і другий Андрій Таманчук. Просто... Коли ти розумів, родин майже, напевно, поруч і немає, чи хтось уїхав, чи не уїхав. Просто коли це все відбувалося, зрозуміло, що я летіла туди також, там, де був Ярослав і наш весь батальйон. Да, прийшлося просто забирати цих хлопців, спочатку в морг, потім допомагати родинам з похованням. Це відбувалося ще прошлий рік. А от я зрозуміла, про що говорити, що з похованням. Це, напевно, за оцих два ще публікації. У мене, да, дві останніх на сторінки. Це Андрій Гринюк і Володимир Карпець. Це просто хлопці, ті теж, які ми з перших днів до них їздили. Це наша 41-ша окрема бригада, де також наш бойовий медик Андрій Січка, дуже нереальний наш титан. І хлопці, це просто ті хлопці, коли ти приїжджав, вони тебе чекали вже з кавою. Коли вони були на позиціях, вони бачили, що ми виїжджаємо, вони просто писали, будь ласка, виїдьте там пізніше, тому що ми там виходимо через 3-5 днів, щоб ми побачилися. І так уже, на жаль, відбулося, що і Володимир, і Андрій майже в одні дні. І просто так це йде, це не то, що це йде якось від серця. У мене моя от Оленка і Вікторія, вони зразу бачать мій стан, і особливо, ну, зрозуміло, що ми кожен день чуємо про втрати, бачимо, і в нас нема своїх, твоїх, чужих, в нас вони всі свої. Але ви все одно зближаєтесь, я так розумію, з деякими бійцями, от які пишуть вам, які там каву заварюють, да? І я розумію, що вони стають як рідні, ці хлопці. Ми завжди допоможемо, заїдемо, провідаємо, допоможемо, що потрібно. Угу. Ну, це така роль психолога у вас, правильно? Коли ви до хлопців приїздите і просто розмовляєте, да? А в них вже, я знаю, що в багатьох є ПТСР. Я така більш, як, знаєте, як навіть не психолог. Вони завжди, як там починають там щось, як я говорю своїм словом, да, нити. Я говорю, так, хлопці, йолки-палки, говорю, перестали. І вони там зразу там збодряються. Говорять, о, це, говорю, нормально, хоч щось переключилися. А не, ну, всі ми розуміємо, що хлопцям там нереально тяжко, коли вони виходять з позицій. Ну, ми всі розуміємо, що вони не повернуться здоровими, тому що не
неврологічна система, вона вже не нормована. Ой, зрозуміло, що в них поводження буде чуть інше, як да, до війни. О, тому деякі хочуть як поплакатися, але там чуть-чуть, там це я така ще груб'янка просто по життю. О, там чуть-чуть там відповів там грубо, вони: "О, це надо було таке, приїжджай ще раз, о, ракети ставиш на скидок, чуть на путь той". А як думаєте, взагалі наше суспільство готовилось до повернення багатьох хлопців із, як ви сказали, з порушеною нервовою системою, із покаліченими душами, війною? Їх приїде багато. І їм потрібно буде допомагати. На жаль, я думаю, що є частково суспільство, яке не розуміє наших військових, які приїжджають сюди навіть на період відпустки. Я завжди говорю, кажу, що да, буває, вони кажуть, дійсно десь неправі, десь неправильно відповідь дадуть якусь, да, десь грубо. Десь, можливо, вони скажуть, що ай, давай шуруй також туди, та побачиш. Да? Не потрібно на ці вирази ніколи реагувати. Лучше, як би тобі там воно не колотило всередині, да? Розвернись в неї в голову і пройди, і мовчки подякуй йому за життя. Абсолютно. Тому що деякі люди дійсно спілкуються на рівних з нашими військовими, хоча я маю на увазі, ніби в них однаковий моральний стан. Mm-hmm. Все ж таки люди, які живуть в Києві, так, під постійними тут обстрілами і бомбардуваннями, такі відбуваються вночі шахеди, ракети, але все одно це зовсім інший рівень небезпеки і зовсім інший рівень травм. І стресу. Тому нашим хлопцям потрібно, звісно, допомагати і, в першу чергу, розуміти їхній стан. Держава як до цього має долучитися, до їхнього відновлення? Я вже, наскільки знаю, що вже багато проєктів іде потім для відновлення нашим військовим. Це психіатричні направлення, що за кордоном, що в Україні. Це також госпіталя, де вони будуть проходити психіатричну підтримку. Тобто я також би хотіла задоволенням десь до когось приєднатися, щоб також, коли війна закінчиться, допомагати надалі нашим військовим, тому що це ще не на один рік. Тобто у вас вже є план вашої волонтерської команди, що робити після війни? Чуть-чуть є. А ну, наприклад, що там є в цьому плані? Ну, ну так, звісно, ж, звісно, підтримка, звісно, реабілітаційна наших військових. Угу. На даний момент ми ще, кстати, також не буду говорити поки місцевість, але це Бориспільський район. Там також є лікарня, де багато наших військових. О, і до нас звернулося керівництво про допомогу до нашої команди. О, і ще на даний момент ми робимо також ремонт відділення для іменно хлопців, які вже дуже тяжко травмовані, військові. Клас. А хлопцям про це розповідаєте? Як вони реагують на те, що їх, ну, вони знають, що їх чекають і будуть допомагати? Скажу відверто. Хлопцям, коли це розповідаєш, дуже часто хлопці просто не довіряють нашій державі. І вони говорять, що ми не знаємо, як там буде відділення зроблене, тому що ми бачимо дуже часто людей, які допомагають на ремонти. У нас, на жаль, відбувається дуже часто те, що дійсно стіни побілили, сказали, що ремонт пройшов. Тому у нас тут ми всім хлопцям нашим розповідаємо, що тут у нас чітко під нашим керівництвом, під Вікторії, під Оленки. Угу. І ми все чітко завжди їздимо на закупки, на провірки, на виконані роботи. Ну, і ми хочемо все-таки доказати, що в Україні не так все, як про нього розмовляють, про деяких недобрих людей. А і Америці, і всім країнам доказати, що тут також є те, що дійсно виконується, тобто не без ніяких тих нюансів, а все на законних нормах. І до кінця. Ну, ви доказ того, що добрих людей в нас все ж таки більше, які допомагають і щось роблять для нашої країни і для наших хлопців. Все тільки дякую своїй команді і всім-всім людям, які підтримують. Тому що я завжди говорю, хто як не ми, коли як не зараз. Але б я не була б такою, якби не кожна людина, яка допомагає допомагати. Це всі-всі, які проживають і в нас, і які виїхали з території, да, нашої неньки. І просто нереальна вдячність це нашій Америці, Лондону, які просто підтримують країну дуже-дуже. Тут дякую кожній людині просто, тому що не було б без них, не було б мене. Не було б нашої команди. А команда моя – це взагалі.
Гарний вислів – допомагати, допомагати. Да. Дійсно, якщо ти не можеш щось робити самотужки, то хоча б допоможи тим, хто вже щось робить, хоча б донатом на ось цей дрон. І я так розумію, що після того, як вони заїхали в нашу студію, вони поїдуть вже до хлопців. Це на Донбас? Так, уже на цьому, не на цьому тижні, а на наступному тижні ми вже виїжджаємо на схід. Угу. Ми дособируємо, у нас ще... На зборі ще декілька дронів, дособируємо, надіємося швидко, і ще їх наша Оленочка викупить, і гравіюємо, і виїжджаємо. Ми дякуємо вам, дякуємо вашій команді за те, що ви робите, і дякуємо, що завітали в нашу програму. Та я ще, знаєте, завжди забуваю про батьків. Ага. Я завжди кожному дякую, от своїй команді дякую, тому що на мене ймовірна. Я дякую завжди кожній людині, яка дійсно допомагає допомагати. А я завжди забуваю про батьків, що є саме основне, тому що це моя сама така велика підтримка. Батьки і діти. Те, що от вони розуміють, вони не перешкоджають, вони знають, що я така, і вони навпаки, от мене тато певний період на мене ображався, а зараз ми навіть разом їздимо на схід з татом. І разом допомагають. Тобто ці дрони ви повезете з татом? Тато буде вести свої. Ага. Він також є ще з 14 року військовим волонтером. Він також машини пригонить, все. Він, тобто ми від нашої команди це все розвозимо хлопцям, які просили, а тато хлопцям, які в нього там просили. Тобто, так. Знаєте що, передавайте великий привіт татові. Ми йому також вдячні за те, що він робить. Друзі, це була програма «Обличчя». Альона Скіченко, одна із найвідоміших волонтерок України, була гостем програми сьогодні. А ви позвоніть зараз просто своїм батькам. І дивіться марафон.